Рибалки прив'язують гілля сосни на мотузку довжиною 1000 метрів. Потім конструкцію поміщають у човен. Із човна вздовж очерету на воді поступово встановлюють нерестовища. Через кожні 20-15 метрів такі тички встановлюються, і на них в'яжеться мотузка, і через 30-40 сантиметрів в'яжеться гілка сосни. Потім вона набрякає і спускається через 3-4 дні на дно. І через неділю буквально до неї підходить риба, тараня, плітка і відкладає на неї ікру. Це саме для цієї риби створено. Через 4 дні рибалки знову спустяться на воду, щоб промити гілки сосни. Тому що на мул осідає і вони грязні. Лучше, щоб гілка була чиста. Більша вірогідність, що риба буде відкладати на чисту сосну свою ікру. За словами голови Миколаївського обласного товариства мисливців та рибалок Валентина Федоринського, ікру на гілках сосни риба має відкласти приблизно 20 квітня. Ініціативу встановлення штучних нерестовищ підтримує і Олександр Стульніков. Чоловік рибальством займається близько 5 років. Це його хобі. До Нової Одеси приїхав з Миколаєва. Каже, тут хороше місце для риболовлі. На сьогоднішній день ми розуміємо, що багато вилову є незаконно, да, і всі такі заходи, як нерестовища штучні, як зарибнення, запуск мальків, якби, то ми завжди так підтримуємо. Це дуже добрі такі заходи. Старша інспекторка сектору документаційного забезпечення управління Державного агентства рибного господарства у Миколаївській області Тетяна В'язнікова говорить, що ефективність штучних нерестовищ залежить від місця та часу їх встановлення. На ділянках річці є спеціальні місця, які є нерестовищами. Саме там збирається риба для розмноження. Саме в цих місцях доцільно встановлювати штучне нерестовище. Такі штучні нерестовища в Новій Одесі встановлюють протягом останніх 5 років. Вікторія Андрушків, Сергій Короп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.